Під час пандемії коронавірусу збільшилась кількість людей, які терміново потребували придбати ліки у нічний час. Тому Тернопільська обласна рада прийняла рішення зробити аптеку номер 78, що на вулиці Руській, цілодобовою. У нас неодноразово такі ставалися ситуації, що ми змушені були відкривати аптечний заклад, тому що просили нас, різні були нюанси. І в зв'язку з тим у нас було радою нашого трудового колективу прийнято таке рішення, що ми відкрилися в судовому режимі, було багато проведено ряд задач для того, щоб було відкритися, бо тому що зараз під час пандемії дуже важко, треба дотриматися всіх епідеміологічних норм згідно закону, але нам це вдалося. Крім видачі препаратів за рецептами та вільного продажу, аптека сама виготовляє деякі види ліків. Це допомагає знизити ціну на препарати та забезпечити ними не лише покупців, а й медичні заклади. Цей колектив дуже багато, і, зокрема, 78 аптеки посприяв в різного роду допомозі на доброчинності, виготовлені дезрощенів, масок, різних засобів захисту в той період, коли починалася в березень-квітень пандемія COVID-19. Це дійсно заслуговує поваги. І надалі у нас є тісна співпраця. Ми також спільно вишуковуємо тих підприємців, які шиють різні засоби захисту, маски, для того, щоб ми могли якомога більше здешевити доступності тих засобів захисту, які потрібно для громади, щоб захиститися від COVID-19. Аптека має сформований колектив, який погодився на цілодобовий режим праці. Обласна рада також виділила додаткові кошти на збільшення робочих місць, аби заклад міг в повній мірі надавати свої послуги у будь-який період часу. Це буде зручно для жителів не тільки Тернополя, але я вважаю, що й Тернопільської області, тому що багато мешканців Тернопільщини також знаходяться на лікуванні в лікувальних закладах. Що це означає? Це означає те, що в будь-яку годину чи хвилину, чи це в день, чи вночі, можна буде звернутися в ту аптеку, яка буде працювати цілодобово.